У ЄС готують повну заборону торгівлі виробами зі слонової кістки. Згідно з міжнародною угодою 89-го року, зараз не дозволено продавати нові вироби з цього матеріалу. Виняток становить антикваріат. Утім, активісти виявили махінації з сертифікатами, коли під виглядом старовинних пропонують нові речі. Раніше зовсім заборонити продаж виробів зі слонової кістки вирішили у Великій Британії. Там уже розглядають відповідний законопроєкт. Його має намір узяти за основу Євросоюзу.